Зона відчуження. До кордону з Білоруссю 22 кілометри. Це один з тих напрямків, яким ворог може спробувати дістатися столиці. Наші військові готуються відбити атаку. Піхота. 4 кабачка. Вогонь. Це командно-штабні навчання. За легендою, загарбники перетнули кордони, намагаються наступати. Стрілецька рота стала в оборону. Вогневими засобами військові виводять з ладу ворожу бронетехніку. На позицію висувається танковий взвод. Відпрацювали, знищили, вражили ціль противника і відійшли. Рота вогневої підтримки на поготові. Відпрацьовують по противнику на відстані 1 кілометр і ближче. Це вогневі засоби такі, як крупнокаліберний кулемет Браунінга, гранатомет МК-19, а також танковий протитанковий гранатомет. Дальність ураження цих вогневих засобів 1000-1300 метрів. Ворожу піхоту добивають мінометами. Гості на позиції. До роботи готові. Вогонь! Міномет! Постріл! Такі навчання наші військові, які пильнують північні кордони, влаштовують регулярно. Це допомагає захисникам бути готовими до різних сценаріїв наступу з боку Білорусі. Щоб умови були наближені до реальних, використовують лише бойові снаряди. Ми постійно працюємо над посиленням оборони. Один із елементів посилення оборони – це готовність військ. Вона досягається постійним тренуванням і відшліфованням тих питань, які пов'язані з системою комплексного вогневого ураження, вмілого маневру. Та спочатку загарбникам доведеться пройти через заміновані лісосмуги. Усі рубежі всіяні протитанковими мінами. Дуже багато. Зараз ми цих подарунків тисячі. Кожен день працюють хлопці, ставлять бойове. Вже для готовності. Чимало з цих хлопців вперше взяли до рук зброю після початку повномасштабної війни. І вже справляються з бойовими завданнями не гірше за досвідчених побратимів. І за це оборонцям надають військовий ранг. Цього разу кілька солдатів отримали звання сержантів. Ніколи не зрадити сержантський корпус! Ніколи не зрадити сержантський корпус! Та бути вірним! Та бути вірним! Кодексу сержанта Збройних сил України! Кодексу сержанта Збройних сил України! Я переконався у вашій професійності. Щиро дякую, що пліч-о-пліч із солдатами, кожного дня з ними на бойових позиціях, виконуєте дуже складну задачу. Самі ж бійці запевняють, північний регіон, зокрема ділянка зони відчуження, під надійним захистом. На 150%. Що підготовлений, не пропустив. Даніл Снісер, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.